Я думаю, що критерії оцінки, які українці будуть ставити президенту і новій владі, перше – мир, відновлення миру, повернення територій, Криму, Донбасу. Друге – зростання економіки, щоб кожен українець на власній кишені, на власному холодильнику бачив це реальне зростання економіки, а не лише в тих, хто при владі. Третє – подолання бідності. Сьогодні це найбільша проблема для мільйонів українських громадян. Недоступні ліки, недоступна їжа, недоступні послуги. І четверте ключове, понад 40% українських громадян чекають від новообраного президента в першочерговому порядку рішення, спрямовані на зниження вартості тарифів по комуналці. Сьогодні заборгованість по комуналці більше 70 мільярдів гривень. Кожна третя українська сім'я через космічні ціни на газ і комуналку не може за неї заплатити. Це означає, що система субсидій не працює. Це означає, що заборгованість по комуналці веде до колапсу житлово-комунального господарства, а в людей забиратимуть житло через борги по комуналці. А Гройсман може Зеленському допомагати досягати цих критеріїв чи ні? От Гройсман каже, що готовий співпрацювати конструктивно. Всі, кого українці наділили владою, чи депутати, чи міністри, чи президент, чи будь-який державний чиновник, зобов'язані виключно працювати на добробут українців, на те, щоб Україна була сильна. Якщо говорити про нашу майбутню співпрацю з новообраним президентом, я можу сказати тільки одне. Ця співпраця буде виключно на підставі Конституції і законів України. Сьогодні мене журналісти питають, чи ми переходимо в опозицію до Зеленського, так як ми до цього 5 років були в опозиції до режиму президента Порошенка, вирок якому українці дали на президентських виборах. Я не поспішаю з відповіддю на це питання з однієї причини. Зеленський навіть і не пройшов процедуру інаугурації, він ще нічого не зробив. Як ми можемо казати, що ми переходимо до нього в опозицію? Хай він зробить що-небудь. Наша позиція дуже чітка і зрозуміла. Будь-які ініціативи і рішення президента Зеленського спрямовані на зміцнення обороноздатності країни, на відновлення економіки, на підвищення добробуту українців, на те, щоб Україна була сильна, ми будемо вітати і безумовно підтримувати. Будь-які рішення президента Зеленського, в результаті яких Україна може стати слабшою, а українці незахищеними, він отримає від мене і від моєї команди таку жорстку опозицію, що спатиме вночі з відкритими очима і просинатиметься серед ночі в холодному поту. Я не збираюся з ним хрестити дітей. Ми з ним не товариші, я сподіваюся, що це в майбутньому. Ми з ним не дітей спільно не хрестили, бізнесів спільних у мене з ним немає і не буде. Ні з ним, ні з будь-ким іншим. Тому моя співпраця із президентом і цим, і попереднім президентом Порошенком, до якого ми були в опозиції, і з яким ми, безумовно, я як лідер фракції зустрічався, і не один раз, як і інші лідери фракції, базується виключно на Конституції. Зеленський буде дотримуватися Конституції, пропонуватиме ініціативи для того, щоб Україна була сильніша. Ось моя рука. Якщо Зеленський буде пропонувати ініціативи, в результаті яких Україна стане слабша, ось моя рука. І все. Оце моя позиція.